Доброго ранку на годинника 7. Події наживо. Мене звати Аліна Ященко. Вчора, 22 листопада, на базі Центру безпеки Іллінівської громади вручили сертифікати про завершення навчання та спеціальний одяг жителям громади, які вирішили приєднатися до добровольчого руху під назвою «Добровольці-вогнеборці». Подробиці цієї зустрічі дивіться у наступних випусках. Між Костянтинівкою та Покровськом завершують перший етап ремонту дороги. До кінця цього тижня планують засипати ґрунтом узбіччя. Чи буде на зиму відкрита траса для водіїв, розповість Анастасія Славкова. Автогрейд укладає шар щебеню. Він планує один із слоїв дорожної одежди, ну, щебеночний слой, доводить його до робочої відмітки, щоб потім укладати наступний слой, ну, укріплений цементом. Слідом за автогрейдом дорожній каток ущільнює насипи щебеню. Ремонтує цю ділянку національної траси Покровськ-Бахмут-Михайлівка більше ніж 4 місяці. На зиму ремонт припиняють. На цих 4 кілометрах по трасі Красноармійська-Артемовськ-Михайлівська вложений нижній слой асфальтобетону і для того, щоб відкрити движення, нам осталось досипати обочини, ну, це для забезпечення безпечності. Ремонтники засипають узбіччя ґрунтом. Закінчити планують наприкінці цього тижня. Наступного відкриють трасу для водіїв. На наступній тиждень движення буде відкрите, зв'язано тільки з забезпеченням безпечності, ну, автотранспорту, який тут буде їздити. Зараз водії їздять через прилеглі села. Замовником капремонту 17 кілометрів траси Покровськ-Бахмут-Михайлівка є Донецький облавтодор. На цьому участку залишиться тільки положити верхній слой із щебеночно-масличного асфальтобетону. Ну і будемо далі продовжувати цю ж дорогу до, ну, до кінця нашого участка, ще 13 кілометрів. На капремонт з обласного бюджету виділено 360 мільйонів гривень. Відновлять роботи навесні 2019 року. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Події. На цьому в мене все. Зворотній зв'язок з редакцією за номером на екрані. Наступний випуск подій дивіться о 8:00. Бажаю вам наснаги. Побачимось.